Продовжуємо розгляд справи за апеляційною скаргою. Адміністративного суду від 1 березня 2018 року. У справі за позовом до судового прикордонного загону прикордонної служби України, заступника начальника ППС Конотоп з персоналу старшого лейтенанта Білосвіт Дениса Анатолійовича Служби безпеки України, хто визнає дії протиправними, визнання протиправним та скасування рішень. Судове засідання, повідомляємося, хто з'явився. Так. У нас є представник, адвокат. Так, ваш честь. Адвокат Левчук, анкетні дані, встановлені минулому засіданні, не змінилися. Слухач вільний. Так, вільний. Представник сільського прикордонного загону, так. На тому засіданні? Колокався. Так, на минулому засіданні. З'ясовувалися, не змінилися. Інші представники служби. Так, представник Служби безпеки України Маслів Ісанович був на попередньому засіданні, анкетні дані не змінили. А були на попередньому? Так, ваш лист був. А чого не даєте? Ще раз. На прошлому засіданні ми давали пояснення сторонами щодо апеляційної скарги і судового рішення, що ви називали пояснення. Перерва була зроблена з тих підстав, що суд вирішив витребувати у Службі безпеки України матеріали щодо обґрунтування прийняття підстав прийняття рішення щодо заборони в'їзду. Співмірність визначити щодо підстав та прийняття рішення. На вимогу суду було надано службою ЗБУ України в Житомирській області лист за номером від 9 серпня 2018 року за номером 57-92-21. Підписаний начальником управління Панасюк УС. І додано до листа, що направляється до зв'язку з запитом суду, направляється додаток, довідка щодо доцільності прийняття рішення про заборону в'їзду в Україну від 18 серпня 2017 року за номером 2-3-3-3-23-23-691 на букву аркуша, яка є зривом для службового користування. Текст довідки оголошується судом. Довідка щодо доцільності прийняття рішення про заборону. Будь ласка, додайте особи, хто подав заяву. Купріяненко Володимир Іванович. Анкетні дані. Анкетні дані вже встановлені. Так, від чого? Малик Сергій Олександрович, представник Служби безпеки України, представник управління Служби безпеки Житомирської області. Текст довідки оголошується судом. Довідка щодо доцільності прийняття рішення про заборону. Перепрошую, в довідці міститься інформація, яка являється обмеженим доступом, тобто службова інформація. В залі присутня стороння особа, хотів би заявити клопотання про розгляд проведення закритого судового засідання, оскільки можуть стати відомі службова інформація стороннім особам.
що це взагалі передбачено яким нормативним актом для службового користування грифи. У нас є закон про державну таємницю, там є грифи, таємниці, ком таємниці і так далі. Що це за гриф такий? Ставі якого норму закону є, да, є певна інструкція Кабінету міністрів, яка визначає перелік документів для службового користування. Але в нас немає процедури доступу до цих, да? Якщо для державної таємниці оформлюється доступ, правильно ж? Тобто, так само на суд, на адвоката, на учасника процесу може бути оформлено доступ до державної таємниці. Що таке інформація для службового користування? Яким нормативним актом заборонено її досліджувати публічно? Ваш честь, є типова інструкція про порядок ведення обліку, зберігання, використання, знищення документів та інших матеріальних носіїв інформації, що містять службову інформацію. Затверджена постанова Кабінету міністрів від 19 жовтня 2016 року номер 736. Саме вказаною постановою регулюється питання обігу службової інформації. Ну, це підзаконний акт. А є кодекс адміністративного судочинства, який вказує, що всі докази судом досліджуються у відкритих судових засіданнях і безпосередньо та відкрито. То от, я розумію, що є така практика цих службової інформації. То от, як воно співвідноситься з законом? У вас ще є закон про доступ до публічної інформації, і там також є визначення, дане визначення службової конфіденційної інформації, яка може бути обмежена в законі про доступ до публічної інформації. Тобто ви вважаєте, що вона конфіденційна в силу чого вона має бути визнана судом? Ваша честь, вона була, їй було надано гриф для службового користування департаментом контррозвідки. При цьому вони керувалися, виходили з переліку відомостей, що встановлює службову інформацію, затвердженим наказом 400 Служби безпеки України 2012 року. І у зв'язку з цим вважаю, що інформація, яка міститься... Тобто, на час оголошення ви вважаєте, що особа, яка є присутньою, є слухачем, не може бути... Так, ваш честь. А в складі може бути оголошено за відсутності. І після цього вже може бути знову-таки так. Бути присутньою. Так? Так. Я заперечую проти задоволення клопотання про видалення з залу суду вільного слухача. Всі добре? Всі. Я підтримую думку представника Служби безпеки. Зв'язку з тим, що у нас у судовідному листі Служби безпеки України є посилання на те, що відповідно до пункту 43 типової інструкції про порядок ведення обліку, зберігання, використання, знищення документів та інших матеріальних носіїв інформації, що містять службову інформацію, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від 19 жовтня 2016 року номер 736, зазначаємо, що надіслана копія довідки щодо доцільності прийняття рішення по заборону в'їзду в Україну від 18 серпня 2017 року, копіюванню не підлягає і просять повернути її. Тобто Служба безпеки України зазначає, що вона не підлягає долученню, а оголошенню. І в судовому засіданні, так як є вільний слухач, відповідно в судовому засіданні він має право, вільний слухач має право в судовому засіданні приймати участь, але в даному випадку так і буде оголошуватись. Добре. А в рішенні суду, яка межа тоді, от, якщо суд буде покликатися на цю інформацію, що суду заборонено в рішенні її, в якій частині покликатися? Що згідно довідки, наприклад, певні обставини, так? Наскільки суд може, якщо суд потім в рішенні фактично перепише, що суду надана була довідка, відповідно до якої те-то, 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 яка межа тоді покликання суду на цю довідку? Не закрито. Для таємної іншої інформації, в тому числі за ухвалу, повністю або частково, може, це допускається.
це допускається, але який, для чого мета тоді? Добре, є дійсно кодекс адмінсудочинства, передбачає, проводиться, що у випадках, коли відкритий судовий розгляд може мати наслідком розголошення таємної і таке іншої інформації, яку ви говорите, що охороняється законом, або частково, або повністю. Якщо ми навіть дослідимо з учасниками процесу цю довідку, то суд потім в рішенні. Для чого? Яка мета? Якщо суд, скажімо, фактично її перепише в рішення своє в подальшому, вона ж теж розголоситься тоді, правда, що в довідці написано? Чому вона розголоситься? В реєстрі судових рішень там буде пропис, написана інформація, така за номером таким-то, наскільки я орієнтуюся, вона не буде розголошена. Хто є поставить, що вона не буде розголошена? Це не таємна інформація, в тому то і річ, що є певна особливість щодо державної інформації, і це інша інформація, це яка дійсно. Якщо особа там анкетні дані, то інформація залучається, а текст рішення там не включається. Тобто ми тоді маємо і ухвалити рішення, якщо ми перейдемо в закрите провадження, ми маємо заборонити і всім учасникам процесу розголошувати цю інформацію. Тобто якщо копія рішення, а вона буде в рішенні видана, наприклад, стороні, да, представнику позивачки, то ми можемо тільки когось попередити так само, що якщо суддє в законі передбачено, то яким? Рішення ж відкрите, воно не буде в реєстрі, буде з мокрою печаткою. Де гарантія, що потім так само представник позивачки її не матиме права опублікувати, десь розголосити? От співмірність цього всього. У вас чесно за це передбачена відповідальність, ну, за розголошення, якщо ви попередили. Розголошення не державної таємниці. Це специфіка цієї інформації, що вона начебто дійсно конфіденційна, дійсно може бути. Але яка відповідальність за неї, за розголошення? Тому, якщо немає навіть відповідальності за її розголошення, навіщо нам тоді обмежувати її зараз в розголошенні? Ну, я от відносно цього. Не вивчали, ну, не ніколи не було. І не було, це так, да, це тут, такий. Тут є думка, що як слухач не може бути йому надана інформація, щодо яке буде досліджувати судове, це довідка. Суд оголошує перерву на пару хвилин. Ви почекайте, ми порадимо. По заявленому клопотанню працівником служби України щодо оголошення зазначеного матеріалу у відсутність вільного слухача. Тобто це вже в такому разі в закритому судовому засіданні, частково проведення судового засідання. Суд з урахуванням заявленого клопотання та доводів, порадившись на місці, ухвалює задовольнити клопотання, провести, перейти частково розгляд справи в закритому судовому засіданні щодо частини дослідження довідки, яка надана Службою безпеки України. Вільний слухач, ви в коридорі чекаєте. Після оголошення і дослідження. Це, будь ласка, забирайте камеру. А камеру що? А камера це Тетяна Васильівна. Забирайте, будь ласка. А чого я должен забирати? Віктор Васильович, забирайте. Це журналіст. Да, я журналіст Віктор Котенко, да. Ви перейшли, да. Я по працівника СБУ, саме тому, так як клопотання було заявлено. А я по проханню Сенської відзняв матеріал для Європейського суду з прав людини. Дякую вам за хороший матеріал. Бувайте здорові. Після того, як суд дослідить цю довідку, ви можете зайти в суд. Я знаю права свої. Да, і ваші дії незаконні, це однозначно. Так. Суд оголошує матеріали, які надійшли. А перед оголошенням, значить, суд
зазначає, попереджає про обов'язок учасників судового розгляду не розголошувати ту інформацію, яка буде доведена. Вона стосується її сина Паскаль Яна Олеговича. Одна Ірина довідка, не заперечує, що одна вся довідка, інформація про неї, про її сина Паскаря і її чоловіка Паскаря була розголошена. Тому вона й попросила журналіста, щоб він підготував матеріал. Це зрозуміло, але суд прийняв вже рішення. Можливого касаційного оскарження і звернення в Європейський суд. Протокольно теж суд, значить, попереджаєш про нерозголошення такої інформації. Зрозуміло? Так, вам зрозуміло, що те, що ви бажаєте по-іншому її розголосити, суд вас попередив про те, що ця інформація не підлягає розголошенню. Довідка щодо доцільності прийняття рішення про заборону в'їзду в Україну. У ході проведення пошукових та розвідувальних заходів на каналі в'їзду іноземців до України отримано інформацію стосовно громадян Російської Федерації, серед яких Анатоліївна, 16 березня 1972 року народження, паспорт зазначено номер. За наявними даними, вказані особи, в тому числі особи, ймовірно, за завданням спецслужб Російської Федерації, розповсюджували на території нашої держави антиукраїнські гасла з метою дестабілізації суспільно-політичної обстановки в Україні. З'ясовано, що зазначені іноземці під час перебування на території України неодноразово в своєму оточенні висловлювали позитивні відгуки на підтримку політики президента Російської Федерації Путіна стосовно подій на сході України, діяльності НЗФ, так звані ДНР, ЛНР, а також анексії території Автономної Республіки Крим. На постійній основі здійснюють пропаганду та популяризацію проєкту «Новоросія», дискредитують військове та політичне керівництво України. Встановлено, що Москва тримає стійкі контакти з представниками кримінального середовища Київської області, в ході яких намагається сприяти їм у реалізації різного роду протиправних схем віджиму майна та грошових коштів громадян України, а також вишукує різноманітні шляхи для незаконної легалізації на території нашої держави. Зокрема, з'ясовано, що нещодавно Воскресенська звернулася з пропозицією за відповідну грошову нагороду зареєструвати фіктивний шлюб із громадянином України особа встановлюється, з яким підтримувала дружні контакти з метою отримання в подальшому посвідки на тимчасове проживання в Україні. Крім того, встановлено, що її син з зазначенням прізвища Паскаль є військовослужбовцем Збройних сил Російської Федерації, проходив військову службу в багатьох гарячих точках. До його функціональних завдань, серед інших, входять питання військово-тактичної спеціальної підготовки для виконання бойових завдань військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, в тому числі і тих, які у подальшому відкомандировуються на тимчасово непідконтрольну територію Донецької та Луганських областей України з метою участі в бойових діях проти сил АТО. З метою підтвердження вказаної інформації отримано скріншоти сторінок у соціальних мережах, які додані до матеріалів справи, де розміщені фотокартки Паскаря у військовій формі Збройних сил Російської Федерації, де за екіпіровкою можливо припустити, що зазначених іноземців належить до підрозділів спеціального призначення, ймовірно, ГРУ Збройних сил Російської Федерації. Таким чином, дії вказаних іноземців суперечать інтересам забезпечення національної безпеки України та охорони громадського порядку. Із урахуванням викладених обставин не виключена спроба вказаних іноземців за сприяння спеціальних служб Російської Федерації потрапити легалізуватись у незаконний спосіб на території України для вчинення протиправних дій, які посягають на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави. Проведеною перевіркою встановлено, що в підрозділах Державної міграційної служби України не зареєстрована. З метою отримання статусу біженця не зверталась. За обліками Укрбюро Інтерполу, Головного управління Національної поліції України не знаходиться. Наявності осіб, які перебувають на їх утриманні, а також заборгованості перед юридичними та фізичними особами на території України не встановлено. Враховуючи викладене,
беручи до уваги проведення іноземцями діяльності, яка суперечить інтересам забезпечення безпеки України з метою запобігання вчинення протиправних діянь, які посягають на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави, а також враховуючи наявність у зв'язків з представниками кримінального середовища на території України, що у своєму розвитку може завдати шкоди нашій державі, на підставі статті 13 Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, керуючись вимогами наказу Голови Служби безпеки України 344 від 1.06.2009 року, вважається доцільне прийняти рішення про заборону громадянам Російської Федерації, в частності Анатолійовні 16.03.1972 року народження, в'їзду в Україну терміном на 5 років. Підписано 3 посадові особи, підписано і погоджено керівником відповідної служби. Така довідка, яку відповідно до супровідного листа просять повернути з метою недопущення витоку службової інформації, просимо повернути надіслану копію довідки після розгляду цієї адміністративної справи безпеки. Так. До зазначеної довідки є якісь доповнення, якісь пояснення? Ваш честь, ми свої аргументи виклали в відзиві на апеляційну скаргу. Крім того, раніше в матеріалах справи містяться і заяви громадянина Монахова та Монахової. Тобто в мене немає нічого, ніяких доповнень. Я думаю, що все є. Прикордонно. Підтримую раніше надані пояснення і відео, які не буде. Потім скажете, зайде у викликачі, відео скажете. У довідці. Можете глянути. Датована вона. Можете візуально, можемо показати вам. Датована вона. Яким числом ти буде? 18 серпня. Погоджено 19 серпня керівнику. 18 серпня 3 працівника підписано, а погоджено 19 серпня. Чудово. 2016. Я прошу звернути увагу, що погоджено 19-го. А рішення прийнято 18-го, на день раніше, ніж погоджено довідку. В цій довідці немає ні слова секретної інформації, яка б не була повторена в відзиві на позов, який знаходиться в матеріалах справи. Відзив від 23 лютого і в поясненнях, які були дані 7 лютого 2018 року. Абсолютно весь текст оцієї довідки міститься в поясненнях і у відзиві. Там ні слова секретної інформації. Там це очевидно. Ви можете проти наших дій в цій частині заперечувати, але ми прийняли рішення. Давайте все-таки по суті. Вибачте, влаштовує виставу з секретністю, якої немає і близько. Запитання будуть по довідці? Добре, немає жодних. Немає. В зв'язку з чим складалася довідка? Може, якісь додаткові пояснення? Да. У мене є додаткові пояснення, щоб спростувати те, що там написано в довідці. Пока присядьте. Є запитання до представника СБУ? В зв'язку з чим складалася довідка? Ця довідка складалася у зв'язку з тими матеріалами, які були надані нами раніше, тими обставинами, на які ми покликалися. Ні, ну на завдання Служби безпеки наділи є повноваження здійснювати контррозвідувальну діяльність, оперативно-розшукові. Тобто, це що, здійснювалось в межах здійснення діяльності, я за вас, чи це до вас написав заяву певний громадянин? Це є наша діяльність, ваша честь. Це є діяльність, громадянин звернувся з заявою, долучив документи, перевірили по базам даних, як вказано в довідках. В базах даних не обліковується, ніде не зазначено, що навпаки, у вас кругом написано, щоб до міграційної служби не звертали, перевірялось. На обліках не було, тобто це свідчить, що ви вчинили певні перевірочні дії. А як вони підтверджують інші дані? Ваше честь, я вважаю, що для винесення вказаної постанови тих даних, які містяться в матеріалах справи, їх було достатньо, оскільки вказане рішення, воно носить превентивний характер, і для його винесення не обов'язково наявність кримінального правопорушення. Тобто довідка складалась, правильно розумію, у порядку виконання ваших безпосередніх функцій з метою захисту інтересів держави, так? Від можливих посягань так, на безпеку, від можливих посягань на безпеку держави і її громадян.
То вона не у зв'язку з заявою, чи у зв'язку з заявою? Це ж в ході перевірки, ну, інформації вже, як там і вказано, є певний порядок винесення цих постанов про заборону в'їзду. А чого довідка затверджена все-таки керівником безпосередньо 19? Рішення ж дійсно 18-го рішення. У вас ще є довідка, дивіться, рішення погоджено взагалі Демчиною 31 серпня, ось постанова про заборону в'їзду. Тобто ви вважаєте, що дата все постанова від 18, але погодження, ну, від 31 була вона затверджена, погоджена 22. Вона поки не затверджена, вона не чинна? Ну так. Як ж вона може бути чинна, якщо вона не погоджена, не затверджена? Ну, не погоджена. Добре. Переходимо від 30. Пояснення, з чого подобається? Ваш честь, зміст довідки, яка була тільки що оголошена, суперечить навіть змісту звернення Монахова. Монахов в своєму зверненні 17 серпня писав службі генерал-майору Петрову, начальнику департаменту контррозвідки, про те, що чоловік Кар Олег Вікторович. А в довідці і в поясненнях СБУ пише, що вона мала укласти фіктивний шлюб з ним, з Монаховим. Не встановленою особою написано в довідці. Ну, він пише в своїй скарзі, що з ним, але одночасно каже, що у неї є чоловік. Крім того, він одночасно ж зазначає цей Монахов, що він одружений і у нього є жінка. І подає додатком до цього свого звернення заяву своєї дружини, Монахової Олени, до поліції. Тобто, виникає когнітивний дисонанс. Людина каже, хочуть мене насильно оженити, вклавши зі мною фіктивний шлюб. Але вона в шлюбі, і я в шлюбі. Вона веде якусь діяльність проти України. І в той же час він фотографується з Яном, сином. І говорить, що Паскаль веде якусь антиукраїнську діяльність, в той же час він сам з ним проводить час, фотографується. І ці фотографії також виставляє в інтернет. Це фотографія, яку я прошу долучити, з сторінки в соціальній мережі Яна Паскаля. Тобто СБУ вибірково вибрало якісь фотографії, які їм здалися, компрометують Паскаля і Паскаль дійсно в якійсь формі. Чи це форма спецслужб, ніхто не встановлював. Але крім того, він фотографується ще й особисто з Яном Паскарем. Крім того, приймає Монахов від Паскаря доручення на придбання нерухомості, оформлені довіреності в місті Буча, в місті Подольськ і в місті Климов. Товариш Монахов від імені Паскаря Яна укладає договори купівлі-продажу нежитлових приміщень в селищі Ворзель Київської області, договір від 12 вересня 2014 року, в місті Ірпінь, договір купівлі-продажу 11 грудня 2014 року, купуючи у зацерковної для Паскаря земельну ділянку, купуючи у Дембовської Наталії 22 червня 2015 року, знову ж таки, як представник Яна Паскаря, земельне нежитлове приміщення у місті Буча. Ще один договір купівлі-продажу у Ворзель будинку житлового, в ньому нежитлового приміщення. Ще один договір купівлі-продажу 22 червня 2015 року в місті Ірпінь вчиняє Монахов як представник Паскаря Яна і купує нежитлове приміщення в місті Буча. Тобто, ці письмові документи, які я прошу приєднати до матеріалів справи після оголошення довідки СБУ, свідчить про те, що перевірка, яку провела Служба безпеки України, якась дуже однобока, викривлена, упереджена, і ті дані, які компрометують Монахова,
особисто звернулися, вони її приховують і не утаюють, могли б так само з'ясувати. А висвітлюють ту інформацію, яку отримали зі слів Монахова, приписуючи Нові Паскарюяну антиукраїнську діяльність, роблячи нелогічні абсолютно висновки про її діяльність, коли такої діяльності вони нічим не підтвердили. Я прошу приєднати до матеріалів справи на спростування відомостей, які озвучені з довідки від 18 серпня 2017 року, яка погоджена 19 серпня 2018 року, до матеріалів справи, для того, щоб була абсолютна повнота з'ясування обставин справи і відносин, які існували між Монаховим і його особистих відносин з Яном Паскарем. Ознайомитися можна. Дозвольте відразу пояснити. Будете знайомитись? Потрібно? Ну, читай. Чули. Чули. Достатньо. Я думаю, що чую. Мені достатньо того, що я почув. Ваше, дозвольте коротенько з приводу сказано. Так. Можна? По питанню, да. Я вважаю, що немає ніякого, так як ви сказали, представниця позивача дисонанса. В нашій довідці і в заяві Монахова викладено все послідовно, оскільки він і пише, що він так дійсно працював з цією громадянкою, купляв нерухомість, але це було до цього моменту, коли вона почала його спонукати до протиправних дій. І ці всі договори, наскільки я почув на слух, вони були 15-й, 16-й рік, аж ніяк, ну, 14-й рік. Я вважаю, що вони не мають значення для цього питання, яке розглядається сьогодні. Оскільки сам Монахов за це зазначає, що він дійсно працював з нею, все було нормально, поки вона не почала висказувати різного роду думки, які дискредитують керівництво політичної військової України, і коли почала його спонукати до шлюбу. Що ж до того, що вона його спонукала до фіктивного шлюбу, мені здається, немає нічого якогось нелогічного в цьому. Вона його спонукаючи до шлюбу, наскільки я розумію, спонукала до розлучення своєї жінки, таким чином вона аналогічно могла розлучити своїм чоловіком і укласти цей фіктивний шлюб. У зв'язку з чим я не бачу жодних якихось застиховок і... Ви надаєте оцінку, свою оцінку зазначеним матеріалом на підтвердження тих доводів, тих доводів, які я зазначив. Вказувались і так. Крім того, ще два слова. Монахова і Монахов, вони були ознайомлені, коли давали свої заяви про вчинення злочину цих громадян України, їх ознайомили про кримінальну відповідальність за повідомлення даних щодо вчинення злочину, передбачено статтею 383 КПК України під підпис. Тобто вони, надаючи ці заяви, вони були ознайомлені про кримінальну відповідальність у зв'язку з цим. У мене два запитання по довідці. Так. Є наказ, затверджений, зазначено, що в довідці має бути зазначені обставини, що є підставою для прийняття рішення. Вони мають бути викладені згідно пунктом 2. А пункт 2 говорить, що має бути зазначено в довідці факт вчинення конкретного суспільно небезпечного діяння, яке суперечить інтересам безпеки, розкриття якого віднесено до компетенції СБУ із покликанням ще й на відповідну статтю Кримінального кодексу, де в довідці хоч один факт зазначений, іде покликання хоч на одну статтю Кримінального кодексу, укладення фіктивного шлюбу у нас, як ви пишете тут, мають на меті легалізуватись у незаконний спосіб. Це який злочин? Ваша честь, тут крім цього, зазначеного вами, є ще попередження, якого віднесення до компетенції СБУ. От саме про попередження йде мова у цій довідці, а не про конкретний злочин. Якби був конкретний злочин, то, певно, була б і кримінальна справа. Де? Скажіть пункт. Я чітко дивлюся, ми зараз довідку. Раніше в нас довідки не було. Безумовно, суду відомо, що з якою метою превентивною ви можете. Але наказ регламентує, що перед рішенням має бути складена довідка. До неї є чіткі форми. Форма. Дані про особу, прізвище, ім'я по батьку, країна проживання. Це все є. Пункт другий. Обставини, що є підставою для прийняття рішення для заборони в'їзду, викладаються згідно пунктом 2 із зазначенням фактів вчинення особою
суспільно небезпечного діяння та посиланням на відповідну статтю Кримінального кодексу України. Третій пункт. В чому полягають, там багато взагалі вимог до цієї довідки, чому ми її витребували. В чому полягають інтереси, запропонований строк, обґрунтування строку, чому не 5, чому не 3, чому не 2. І так само написано, що ця довідка направляється на погодження, а начальник не пізніше 10-денного строку зобов'язаний або погодити та повернути, якщо недостатньо вона мотивована, то має повернути. Тобто це не, ну, досить формалізована процедура. Де в довідці можна, яке суспільно небезпечне діяння, який? Державна зрада, не суб'єкт. Що, який злочин? І хоча б, ну, з Кримінальним кодексом, як пов'язуєте, які конкретно дії, які періоди? Як це з довідки можна зрозуміти? Це ж тільки виключно довідка, правильно. Так. Це обов'язковий документ, який передує прийняттю рішення. Ваше, наказом вважаю, вона що... регламентується чіткий. Це регламентація вашого ж наказу 344 інструкція, 1, 6, 9. Наказ Служби безпеки України, який виданий на реалізацію цих повноважень. Да, ви самі на нього покликаєтесь. Отже, я вважаю, що довідка викладена відповідно до цієї інструкції. Так? Ну, я вам зачитав, задав конкретне питання, де в інструкції написано з посиланням на відповідну статтю Кримінального кодексу України. Де хоч одне посилання, хоч на одну статтю Кримінального кодексу України. Або назвіть норму, що це не обов'язково. Там є чіткий перелік 1, 2, 3, 4, 5. Ну, я вважаю, що тут було посилання на суспільно небезпечне діяння. Саме конкретного, конкретної статті в довідці немає. Ну, які, скажіть, хоч ви можете хоч озвучити, які суспільно небезпечні діяння передбачені Кримінальним кодексом? Ви сказали, що якась кримінальна справа, когось там попереджали. На сьогоднішній день розпочато кримінальне провадження? Стосовно... Я кажу, що якби були доведені ці обставини, то тоді була... Ви казали, що особу було попереджено про кримінальну відповідальність заявника. По результатах так. Розгляду заяви порушено хоча б кримінальне провадження. Якщо так, то за фактами хоча б. Ваші, з таких даних у мене немає. Щодо порушення... Тобто, хоча б за даними діяльності того ж кримінального середовища Київської області, щодо схем віджиму, те, що написано. Хоча б справа розслідується? У мене таких даних немає. Ну, а хоч який кримінального кодексу, в чому хоч підозрювали? Є перелік злочинів проти основ держбезпеки, в чому? В державній зраді не суб'єкт, не може бути іноземний громадянин. В чому? Зрання на недоторканність та територіальну цілісність. Тобто агресію мало вчинити, так? Чи тероризм? Ну, я не знаю, ну віддайте відповідь. Спонукання осіб до сепаратизму і тероризму у своїх цих закликах. То можете назвати норму Кримінального кодексу, хоч одну? Ваше, ну, не можу. Такого немає Кримінального кодексу, щоб я не чітко її назвав. Я по клопотанню він зазначив, що це підтверджує і відношення до даних обставин немає. Тобто ви заперечуєте щодо приєднання чи не заперечуєте? Я не заперечую. Ну, на розсуд суду, не заперечую. На розсуд суду, ваша честь. Ну, як додані документи, вони також хочу зазначити, що підтверджують те, що якщо ми подивимося, всі приміщення, які були куплені, то це є нежилі приміщення. А нежилі приміщення, як правило, ну, як військові, я як військова людина, і як служба безпеки, вони здійснюють перевірки. То нежилі приміщення, вони саме використовуються для того, щоб здійснювати певне перегрупування сил та засобів для здійснення агресії на території, в подальшому, для здійснення агресії на території України, як осіб, так і техніки в цих приміщеннях, зберігання, як перебування осіб і також зберігання техніки. Тому це дійсно воно є логічним. А коли вже справа дійшла до того, що спонукали
особу, яка звернулася з заявою до Служби безпеки, спонукали до неправомірних дій, порушення виконання заходу. Можемо закінчувати? Суд ухвалює про закінчення судового слідства, переходить до судового дебату. Судового дебату по постановці розгляду. Ваші, я прошу задовольнити апеляційну скаргу. Анатоліївна, в повному обсязі, тому що рішення суду першої інстанції від 1 березня 2018 року є незаконним і необґрунтованим. Таким, що продовження дій СБУ і прикордонної служби свавільно позбавляє особу, яка не має жодного відношення до будь-якої політичної діяльності в Україні і в Росії, звичайної громадянки Росії, щомісяця або раз на два місяці приїжджала в Україну в зв'язку з наявністю численних родичів в Житомирській і в Київській області, вести своє звичайне особисте життя, здійснювати діяльність, яку вона здійснює, а вона дійсно має в нерухомому майні, яке купував за її від дорученням її сина пастиря Яна Монахов, магазини. Ці магазини функціонують, вони відкрито функціонують, вони здійснюють торгівлю продуктами. І жодного відношення до розміщення зброї і торгівлі зброєю, як наголошував тільки що в засіданні представник прикордонної служби, немає. Будь-які інструкції, будь-які підзаконні нормативні акти не можуть мати вищої сили порівняно з законами. Межі розсуду держави в обмеженні прав громадянина і людини завжди мають бути контрольованими. Тому не можна позбавляти громадянина, який, як встановлено матеріалами перевірки СБУ, не вчинив і не вчиняє жодної діяльності фактично, а як зазначено в усіх відзивах і в усіх поясненнях, і навіть в довідці, яка сьогодні була оголошена від 18 липня 2017 року, ймовірно має відношення. Оце слово «ймовірно» поширює інформацію, ймовірно вчиняє, є, на мою думку, визначальним. Не дає підстав свавільно обмежувати права людини, які гарантовано Конституцією на свободу пересування. Всі ці доводи викладено в апеляційній скарзі, посилання на норми матеріального закону, які порушуються, в тому числі норми статті 6, 8, 14, 56 Європейської конвенції, які гарантують мінімальні, нормальні права людини і їх реалізацію вільно, без обмеження державою, в особі її державних органів, безпідставно, вважаю, дають підстави для скасування рішення від 1 березня 2018 року і постановлення нового про задоволення позовних вимог скасування рішення від 18 серпня 2017 року ухваленого СБУ про заборону в'їзду в Україну з внесенням її відомостей персональних до відповідних реєстрів з позначкою Д і рішення прикордонної служби від 29 вересня 2017 року про заборону перетинання кордону України строком на 5 років. Дякую. Вважаю, що дії Служби безпеки щодо заборони в'їзду на територію України громадянки Російської Федерації на підставі в межах повноважень того спосіб, що передбачені законом. А судом першої інстанції було правильно встановлено обставини справи та ухвалено судове рішення з додержанням норм матеріального процесуального права. У зв'язку з чим прошу залишити апеляційну скаргу рішення Житомирського окружного адміністративного суду від 1 березня 2018 року без змін. Крім того, хочу вкотре зазначити, що Вищий адміністративний суд України у своїй
постанові від 25 червня 2009 року номер 1 про судову практику у справах розгляду спорів щодо статусу біженця та особи, яка потребує додаткового або тимчасового захисту, примусового повернення і примусового вивернення іноземця чи осіб без громадянства та спорів, пов'язаних із перебуванням іноземця та особи без громадянства, у пункті 18 виклав наступну позицію щодо про те, що необхідність заборони в'їзду в інтересах забезпечення безпеки України або охорони громадського порядку визначається компетентними державними органами та має превентивний характер, який не потребує обов'язкової наявності порушень законодавства особами, яким заборонено в'їзд. Отже, прошу залишити апеляційну скаргу без задоволення, рішення суду першої інстанції без змін. Приказано надавано Кулакова Севасловичу. Я вважаю, що апеляційна скарга не підлягає задоволенню. Рішення суду першої інстанції необхідно залишити без змін. Як було зазначено в попередніх судових засіданнях і викладено у відзиві, що дії Сумського прикордонного загону під час здійснення своїх повноважень не було порушено жодних норм права, в тому числі як Конституції, а також інших норм права. Ми діяли виключно в межах і спосіб наданий Державній прикордонній службі. Під час перетину державного кордону позивач знаходилась в базі даних, іншого ми не могли зробити, як винести документи, прийняти рішення щодо обмеження у праві в'їзду на територію України. Вважаємо, що дії представників Державної прикордонної служби як такі, які відповідають вимогам законодавства. І вважаємо, що рішення суду першої інстанції необхідно залишити без змін. Папа, от сьогодні початку судового засідання ми чекали півтори години. Ми були абсолютно залежні від суду. Ми були у вразливому стані, який не дозволяв нам залишити зал судового засідання і піти, бо інакше було б зафіксовано нашу неявку без поважних причин. Ще більш вразливому стані перебувала, яку на межі ночі і ранку знімали з поїзда, казали: громадянко, зберіть свої речі і вийдіть з поїзда, тому що є документ, де ви значились в категорії «Д», і вам заборонено в'їзд в Україну. Тому що є кляуза абсолютно наклепницького твердження Монахова, вашого бувшого бізнес-партнера, і ви на 5 років не можете заходити в Україну. Це очевидно говорить про свавільне рішення, що Служба безпеки України абсолютно в порушення звичайних громадянських прав людину позбавила її звичайних природних потреб, при тому належним чином не оформивши будь-яке порушення, яке б можна було ставити їй вину. Превентивний захід не може бути свавільно застосований стосовно людини, стосовно якої немає жодного документального підтвердження порушення неї закону протягом будь-якого часу, в тому числі у військовий, в період війни, яке йде на сході України. Тому я прошу вашу честь задовольнити апеляційну скаргу. Дякую. Тут залишається на речі кімнати. Репліка на репліку. Я хотів би зазначити, ваша честь, що позивач був запрошений до приміщення, а не, як ви висловилися, позивач у грубій формі. Про групу я не говорив. Було запрошено, адже жодної заяви щодо неправомірності дій Державної прикордонної служби в ті чи інші правоохоронні органи викладено не було. Як і звернення ні письмового до Державної прикордонної служби на неправомірність дій з боку позивача також не було. До Служби безпеки не зверталася. Репліка коротенька. Щодо того, що було дві заяви про вчинення злочину, в яких детально описано про ту ситуацію, в якій опинились громадяни Монахова та Монахова, про те, що їх дитина тривалий час проходила лікування,
після того, коли під будинок оточили сторонні особи. Я хочу наголосити на цьому, що який у них був тоді вразливий стан. Дякую. Тут залишається на рахунку. Один із вересня 2018 року. Житомирський апеляційний адміністративний суд складі колеги голову судді Капустинського судді Моніч Гунчук Шведюк. За участю представників сторін, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Єдини Анатоліївни на рішення Житомирського окружного адміністративного суду від 1 березня 2018 року у справі за позовом Єдини Анатоліївни до Сумського прикордонного загону прикордонної служби України, заступника начальника ВПС Конотоп з персоналу старшого лейтенанта Білозір Дениса Анатолійовича Служби безпеки України про визнання дій протиправними, визнання протиправним та скасування рішень постановив апеляційну скаргу задовольнити частково рішення Житомирського окружного адміністративного суду від 1 березня 2018 року скасувати, прийняти нову постанову, якою позовний вимірив задовольнити частково, визнати протиправною та скасувати постанову Служби безпеки України від 18 серпня 2017 року номер 22233-23696 про заборону в'їзду в Україну іноземців Анатолію. В іншій частині послуг відмовити. Постанова набирає законну силу з дати її прийняття та може бути оскаржена протягом 30 днів з дня складання повного судового рішення шляхом подачі касаційної скарги безпосередньо до Верховного суду, підписано всім складом суду. Зміст короткого судового рішення про порядок зрозуміли. Зрозуміли ваш чинник. Судове засідання закінчено. Повний текст направлено на ваші адреси. До побачення.